свято берегти, продовжувати і впроваджувати традиції борців за волю та щастя українського народу. Так, у Збереському замку склали клятву українському народові курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Цьогоріч через повномасштабне російське вторгнення дату заходу перенесли. Раніше курсанти складали клятву 14 жовтня, розповів директор коледжу Вадим Ластовицький. Серед героїв, які зі зброєю в руках боронять нашу державу від московської навали, є і сотні наших випускників. На жаль, є ті, хто віддали найцінніше – своє життя. Серед них є і юний герой Руслан Тимофій, наш випускник, який загинув за пеклих боях на Харківщині. Прошу згадати хвилиною мовчання тих, хто ціною власного життя відстояв нашу країну та став воїном Небесного війська. Після складання клятви курсантам вручили погони. Служу українському народу. Ці емоції мене переповнюють як маму. Я щиро рада і горда за свого сина, що він обрав менше на початку 9 класу. Він вирішив, що він буде поступати сюди. Хоча ми питалися його, можливо, ти передумав, тому що у нас війна в лютому вже розпочалася. Ні, він твердо рішив, що він йде сюди. По-любому підтримую, тому що це її був вибір. Вона настояла на цьому. Висить з Полтавської області. Я давно вже дуже хотіла. А так ще й сталася війна. Я усвідомлюю те, що в сьогоднішній час потрібно обороняти рідні землі. Це просто, можна так сказати, обов'язок кожного українця, того, хто народився на цій землі. Плина у нас бій, за долю України, зустрів нас гнів і люди.